У Львові урочисто відзначили особливий для всіх поляків День Конституції 3 травня. У літургійному календарі цей день присвячений святу Пресвятої Діви Марії, королеви Польщі. З цієї нагоди у Львівському кафедральному соборі відбулася подячна літургія за польську державу. Разом із прихожанами катедри участь в ній взяли представники польського консульства у Львові на чолі з генеральним консулом пані Елізою Дзвонкевич, представники польських організацій Львова та області, а також гості і паломники з Польщі, зокрема група дипломатів з Варшави. Святу месу очолив архієпископ Львівський В'ячеслав Мокшицький. У своїй проповіді він нагадав, що здавна християни у найважчі часи керували свої погляди до неба, шукаючи там заступниці Божої Матері, і молилися про допомогу до неї. Нехай так буде і в нашому житті, щоб ми, сповнені довіри і під її захистом, пережили ці важкі часи, залишалися в єдності, будучи вірними Богу, Христу та Євангелії. Нехай кожен християнин, кожен католик, чоловік, жінка, діти, молодь, багаті та бідні, освічені і прості, будують це царство, наслідуючи Марію і залишаючись із нею. Бо, як казав святий Іван Павло ІІ, перемога, якщо вона прийде, то прийде через Марію. Через неї Христос переможе, бо хоче, щоб церква перемогла в сучасному і в майбутньому світі. Тож і сьогодні у цей важливий для нас час покладаємо свою надію в її руки і просімо дару перемоги над усім, що сьогодні є злом. Амінь. Закликав львівський митрополит В'ячеслав Мокшицький. На завершення літургії подячне слово за спільну молитву виголосила генеральний консул Польщі у Львові пані Еліза Дзвонкевич. Після святої меси архієпископ В'ячеслав Мокшицький прочитав акт присвячення України непорочному серцю Марії і молитву перед присвятими дарами за перемогу і припинення війни в Україні. Після святої меси з нагоди державного польського свята Дня Конституції 3 травня відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятника одного із найвидатніших польських поетів, діяча національно-визвольного руху Адама Міцкевича.